Одеська облдержадміністрація подала документи стосовно козацького кладовища до Міністерства культури України. Чиновники, а також історики просять відомства, аби колишній цвинтар внесли у реєстр пам'яток культурної спадщини, розказав працівник відділу охорони об'єктів культурної спадщини ОДА Дмитро Пєтко. Кажуть, частину документації підготувала міська влада. Наразі кладовище має статус нововиявленого пам'ятника культури. Деталі розкаже Ксенія Процепова. Сотниківське кладовище, де поховані українські козаки, розміщене біля Хаджибеївської дороги в Одесі. За словами історика Тараса Гончарука, першим старий цвинтар досліджував одеський краєзнавець Роман Шувалов. У 1992 році він видав книжку, який вказав, що тут налічується 205 поховань. Біля підніжжя Шкодової гори розташоване стародавнє козацьке кладовище, засноване у кінці 18 століття. Згідно із табличкою, цвинтар був створений у 1775 році, відразу після ліквідації Запорізької Січі. Він названий на честь похованого тут козака Сотниченко, розказав історик Тарас Гончарук. Каже, кілька років тому невідомі зафарбували деякі хрести білою фарбою, і це шкодить надгробкам. Зараз ця фарба сходить шматками самого каміння, і загалом, звичайно, ці хрести потребують навіть не побілки, а потребують, звичайно, реставрації. Це колишні, вочевидь, чорноморські козаки, тобто колишні запорожці, які не забажали в 1792 році переселятися на Кубань. Таких були тисячі і тисячі. Ці колишні запорожці і колишні чорноморські козаки, вони поселилися тут навколо Хаджибея, ще на той час Одеса звалася Хаджибеєм, і їхні заняттям головним, власне, за рахунок чого переважна більшість з них і особливо їхніх нащадків тут жила, це була здобича каміння в одеських катакомбах. Тарас Гончарук розповів, найдавніше зі збережених могил кладовища датоване 1791 роком. За іншими документами, цей надгробок встановили у 1771 році. Тут похована дитина на ім'я Іоанн. Історик каже, востаннє тут ховали людей у 60-х роках. Ці люди, які добували під землею каміння, почали використовувати наш вопняк, той самий ракушняк, да, черепашник одеський, з якого можна було випилювати набагато легше і набагато більше форм. І тут, окрім традиційних, суто традиційних українських хрестів, це лапчасті хрести, тут десятки форм хрестів нараховують етнологи, тобто це унікальна пам'ятка народної архітектури. Ну, більшість хрестів, вони дитячі, а також жіночі. Причиною смерті багатьох людей, які тут лежать, це було те, що їх завалили камінням в катакомбах. Одним з тих, хто писав звернення до Мінкульту щодо присвоєння пам'ятного статусу кладовищу та збирав інформацію про поховання, був начальник Південного відділу Українського інституту національної пам'яті Сергій Гуцалюк. Колись в Одесі на околицях міста дуже багато таких кладовищ було, але місто розрослося після Другої світової війни, і вони всі були втрачені. Через це воно таке унікальне. Я, наприклад, прихильник того, щоб державного значення дати статус. Це і підвищить для Одеси якісь цікавинки такі історичні і туристичні. Звернення про надання кладовищу статусу пам'ятки культурної спадщини до Міністерства культури України надійшло у квітні 2016 року. З того часу Мінкульт повертав запити на доопрацювання та оновлення інформації, розказав працівник відділу охорони об'єктів культурної спадщини Одеської ОДА Дмитро П'ятков. Каже, нині відомство надало облікову карту об'єкту з проханням віднести кладовище до пам'яток місцевого значення. Чоловік додав, зараз колишній цвинтар носить статус щойно виявленого об'єкту культурної спадщини. Що це перше кладовище, яке прийнято під охорону держави як об'єкт культурної спадщини, як кладовище. По-перше, кілька разів мінявся керівний склад міністерства, разом із ним мінялося керівництво управління профільного, управління охорони культурної спадщини, яке, власне, курує всі ці наші процеси реорганізації в структурі, і це відтерміновує прийняття рішення якщонайменше на півроку. За словами Дмитра П'єткова, наразі цвинтар не перебуває на балансі ані місцевої, ані обласної влади. Каже, оскільки кладовище знаходиться у Суворівському районі міста, то цією ділянкою землі повинна опікуватись Одеська міська рада. Ксенія Прицепова, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса. Журналісти Суспільного написали офіційний запит до Міністерства культури України стосовно цієї теми. Наразі чекаємо на відповідь.